Потужні вибухи лунають у Хмельницькому. Вночі окупанти атакують об'єкт критичної інфраструктури. На місці рятувальники ДСНС ліквідовують наслідки першої атаки. Саме в той момент ворог підступно запускає другий дрон. Від повторного влучання гинуть два рятувальники – 21-річний Владислав Дворак та його колега 31-річний Сергій Севрук. Ще троє надзвичайників отримують поранення. Оно збили, Загалом цієї ночі окупанти запустили по Україні 14 дронів камікадзе. 11 з них вдалося збити нашій протиповітряній обороні над Чернігівщиною та Київщиною. Через активізацію ворога військові закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ймовірно, росіяни знову готують масований ракетний удар. Цілком імовірно, що ворог застосовує тактику приспання пильності, постійними розвідоблітами, такими активністю авіації, а потім можуть нанести типу зненацька отакий ракетний удар. Рашисти знову обстріляли Запоріжжя. По місту гатили ракетами С-300. Люди не постраждали. Понівечено об'єкт інфраструктури та адмінбудівлю. Зафіксовані обстріли на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. А на лінії фронту наші військові дають гідну відсіч окупантам. Лише за минулу добу ЗСУ відбили 81 атаку противника і знищили 300-й ворожий штурмовик. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 4 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. У той же час наші захисники знищили російський штурмовик Су-25. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів та ворожу станцію подавлення супутникового зв'язку. Авдіївка, як і Бахмут, один з найскладніших напрямків на сході. Росіяни нещадно знищують місто з артилерії та танків. Утім, за даними місцевої ОВА, в Авдіївці залишається понад 2000 мирних мешканців. Ворог намагається знайти слабкі місця в обороні, намагається проводити штурмові дії. Частково він має успіх, втрачаючи свій особовий склад, але, в принципі, сьогодні місто повністю контролюється нашими військовими. Тим часом диверсію дронами на білоруському аеродромі Мачулищі влаштували тамтешні партизани. Про це повідомляє білоруська опозиційна організація «Байпол». Від двох вибухів критично постраждав розвідувальний літак А-50, який вистежує нашу ПВО. Нагадаємо, Росія постійно використовує аеродром Мачулищі для атак по Україні. Це дуже добре, фактично осліпили Росію. Таких самолітів, такої модифікації у них всього 6. Этот самолет причинял много бед, гораздо больше, чем любой истребитель или бомбардировщик, потому что он координировал удары по Украине. А у Міноборони повідомляють, українська армія готується до контрнаступу навесні. Конкретні терміни залежать від поставок західної зброї. До деокупації вже готуються у Севастополі, Ялті та Сімферополі. Символи російського вторгнення Z активісти партизанського руху «Жовта стрічка» перетворюють на синьо-жовті пісочні годинники. Це означає, наближається час свободи. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.